Вже скоро днями у Туреччині відбудуться президентські вибори, точніше їхній перший тур. І це вибори, які важливі не лише для всієї країни, а насправді здається, 89% турків вважають, що там зараз вирішується доля і туреччини, і всього регіону для нас, для України, як для держави, що боює, для якої туреччина це ну по суті стримувач. Російського флоту, що не може зайти з середземного моря, це держава, яка гарантує зернову угоду. Ну і загалом дуже складний партнер. І чого чекати? Переобрання Раджапатиї Ердогана, тобто багаторічного лідера Туреччини, складного, але звичного, чи обрання Кімаля Кічкидароглу, який є, ну скажімо так, незнайомим для нас новим лідером. Який може взагалі змінити ситуацію в регіоні, де точиться війна? Про це ми поговоримо і спробуємо це пояснити. Мене звати Сергій Сидоренко. А я Юрій Паченко. Ми обидві редакторами європейської правди і поговоримо про Туреччину. Що ж Юр, давай от почнемо з головного. Ми про це дуже коротко сказали, але ну варто розкрити, чому вибори у Туреччині справді є важливі для України і що вони можуть змінити для нас? Для турків це дійсно шанс повернутися до демократичного устрою, тому що будемо відверті, Ертоган є авторитарним правителем, він не демократ. Для України це важливо, тому що. Будь-яке авторитарне правління означає будь-яку несподіванку. Нам дуже повезло, що Ердоган, звичайно, авторитарні лідери вони люблять Путіна і підтримують Путіна. Він не зовсім такий. Любить, але не зовсім. Так, любить, але очевидно не довіряє свого часу. Туреччина неодноразово була кинута Росією, тому любві там немає. Є взаємна недовіра, як і з боку Путіна, так і з боку Ердогана. Тому нам це в цьому питанні повезло. Плюс, звичайно, що по питанню в питанні Крима позиція Ердогана досить однозначна і цілком проукраїнська, і це величезне щастя для нас, тому що. Якщо б Туреччина була б проросійською, відвертим відверто союзником Росії, нам було б набагато складніше і важче. Ну що ж, давай е, спробуємо проаналізувати, все таки для нас е, головні ризики і головні переваги потенційної е, перемоги, Кемаля дороглу ну вона можлива. До речі, трошки згодом ми пояснимо наскільки високі шанси того, що е, або принаймні продискутуємо про те, наскільки високі шанси е, е, того, що Ердоган програє там не все так просто, насправді, тому що в авторитарних державах не лише рейтинги мають значення, але давай от проаналізуємо цей варіант: що, що для нас які плюси для нас може принести перемога кічки дорогу, тобто поразка. Чинного президента Туреччини Ердогана, давай щоб завершити на Ердогані, додам, що його перемога для це для нас стабільність, тобто Туреччина залишається стабільним партнером з плюсами Ердогана і мінусами. З Дараглу все геть інакше. Ми мало чого знаємо. Ми знаємо те, що він обіцяє покращити відносини із заходом. Це потенційно для нас добре. Наприклад, він обіцяє все ж таки зняти бан на вступ Швеції у НАТО. Очевидно, це для добре і для нас також тому, що це спрощує входження в НАТО і для України. Тобто, по суті, от можна сказати, що дійсно у разі, якщо Ердоган програє, то можна по-перше бути впевненим, що НАТО починає далі розширюватися, тобто угу. Швеція точно стає членом. До речі, від команди Кріждаргу вже навіть лунали заяви про це. І дійсно я погоджуюся в цьому разі. Немає навіть потенціалу Ційних небезпек того, що коли Україна, ну, коли питання України і її членства буде розглядатися, що Туреччина підкладе нам таку свіню, яку вона підклала фінам і Шведам. Тобто, дійсно, кіліждерглу буде намагатися дружити з заходом і не, не розривати розширення НАТО. на алеї шашки мають віддати потрібне Ардагану довгий час. Туреччина була таким локомотивом вступу України в НАТО. І багато хто казав, що бували моменти, коли турецькі дипломати діяли так само завзято, як, наприклад, поляки, що в принципі було неочікуваним і але приємним сюрпризом. Щоправда, от зараз, коли Україна вже подала заявку. Ну от мені здається, що Анкара взяла таку паузу. Так, да, вона не хоче дратувати Москву. Є таке відчуття. Тут варто також зробити невеличку невеличке пояснення для наших глядачів. Ясно, що ну, ніхто або майже ніхто в Україні не знає, хто такі Кемаль ждерглу. Ну тобто це нова людина в Турецькій ну, його склад назвати новою. Окей, Згоден нова но, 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 вічний вічний претендент, нова людина зверху, потенційно, тобто він ніколи не вигравав серйозних виборів. І відповідно ми не знаємо, як він буде керувати. Але є консенсус серед експертів, які ведуть Туреччину, що шансів на те, що його влада буде більш прозахідною, набагато більше. Це пов'язано із тим, що Туреччина в глибокій економічній кризі, і відповідно він буде змушений, якщо він. Переможе дружити з заходом настільки, наскільки йому буде дозволяти турецьке суспільство. Тобто, всі формальні знаки уваги для заходу з боку нової Туреччини будуть у разі, якщо Ердоган програє. Я згоден. Основна проблема Ердогана це чергу, стан економіки. І, мабуть, Землетрус лише поглибив ці проблеми, тому що. Дійсно, ну в Туреччині дуже висока інфляція під 80% Це дуже високо. В них девальвація національної валюти, яка вже кілька років, і це б'є по домогосподарствам і так далі. Звичайно, що клич драглу просто зобов'язаний щось тут змінити. І теоретично він може це зробити. Він може дати стимули інвесторам. Він, зрештою, відійде від кумовства по призначеннях економічних, бо криза почалася з того. Що економічними процесами намагалися керувати указами Ердогана, а економіка так не працює. Україні що з цього ну стає туреччина більш прозахідною. А нам то що? Туреччина і торговельний партнер наш важливий. Тобто, по суті, це є і можливості для України і по торгівлі з Туреччиною. Ну лише після того як завершиться війна на море, і коли ми зможемо торгувати морем. Ну, значною мірою так, але ми можемо і сушою дещо торгувати. Також туреччина стає для нас більш цікавою, більш відкритою при Ордогані. Туреччина була все ж таки досить закритою країною. Де іноземцям було зайти вкрай складно. Очевидно, що це зміниться. Це плюс, звичайно, для західних компаній, але певний плюс і для України є також, тому що наші, все ж таки економіки теж пов'язані. А я тут ще можу сказати, ну навести ще один плюс, який неочевидний і не прямий, але насправді дуже важливий. У разі, якщо Ердоган програє і Туреччина стане трошечки більш прозахідною, швидше за все вона перестане шантажувати.

Міграційної кризи так, я згоден. і це буде означати, що Євросоюзу не треба буде відволікатися на це питання, і він зможе присвятити більше уваги Україні. Це, це видається таким непрямим зв'язком, але насправді це дуже важливо, тому що щойно туреччина починає заводити мову про те, що от ще трошечки, і ми будемо відкривати кордони для мігрантів, щоб вони вшли в Європу. У Європі хапаються за голову і ну, розуміють, що їхній час буде буде весь вгачений це замість того, щоб присвячувати цей час допомозі Україні, звичайно, я не вірю в той варіант, що Туреччина за будь-якого президента долучиться до санкцій, ну принаймні за Антиросійських. так проти Росії. Але на мій погляд, розмов про те, що Туреччина є хабом по обходженню цих санкцій Росії, його використовує, стане менше. Тобто, Нова влада не буде так ризикувати відносинами із ЄС, і якщо будуть якісь серйозні зауваження, то будуть намагатися якось знайти з ними якийсь компроміс, і це однозначно для нас плюс. А тепер давай поговоримо про те, які ми є ризики ризики, і скажімо так. За занадто високі очікування, тому що у нас насправді в Україні також часто чуємо, ніби от зараз Ердоган програє, і Туреччина стане абсолютно там про проукраїнською зміниться все. А це не так. Багато є речей, які лишаться незалежно від того, хто є президентом. Звичайно, є настрої суспільства. Вони на жаль досить антизахідні і просто закрзаплювати це очі, влада не зможе, тобто. Те, те, що медовий місяць буде певним обмеженим, і все ж таки таких ось сильного зближення заходом не буде, це теж факт. Але якщо брати казати про ризики, значить такий український прислів не на часі. На мій погляд, оці зміни, які назрівають Туреччині, вони вкрай невдалому часі для України. Наприклад, Туреччина при Ердогані дуже багато гралася в світового лідера, в регіонального лідера. І досить часто це було плюсом для України за нового у випадку перемоги опозиціонера. Туреччина буде більш закриватися на внутрішніх проблемах буде трансформація влади. Кличергло обіцяє повне знищення у цей вибудований Ердоганом системи авторитарної влади, тобто приходить на більш демократичні стандарти. Це напевно це добре, да. Але очевидно, що це виникне купа проблем, тим більше що, вибачте, якщо Радахан програє, він так легко піде. Да, про це варто буде поговорити окремо. Але я погоджуюся, що питання в тому, що по суті турецька влада у разі зміни влади, вибачте за тавтологію, буде зайнята сама собою, і у неї буде менше часу на те, щоб ну припустимо, навіть домовлятися про продовження зернової угоди. Що, так. в, тому, чи, в тому числі і це звичайно, що Путін спробує якось користатися ну неодосвідченості нового лідера, якось його кинути. Ну це він ну, би не це. був би Путіним, щоб він це не зробив би до речі. От якщо ми говоримо про зернову угоду, важливий нюанс от зараз всі дуже бояться. Ну багато хто боїться, що от зараз, коли Росія вже погрожує, що вона припинить зернову угоду в односторонньому порядку, бо нібито ну весь світ вважає, що угода діє і ще. Ще два місяці, угу. а Розі каже: Ні, от вона закінчується 18 травня. Так, от для нас дуже вдало. Це ну ця дата, 18 травня. Вибрана дуже вдало. Я думаю, що це була просто банальна російська помилка. Вони думали, що все в Туреччині вирішиться в першому турі. Uh, ну, як це прийнято в Росії? <с> І, відповідно, вони призначили продовження зернової угоди на 4 дні після першого туру. Перший тур, 14 числа. Зернова угода закінчиться 18-го, щоб із новим старим президентом Ердоганом знову договоритися, ну типа там що та знайти якісь компроміси. А зараз виявляється ситуація така, що е, зараз всі е, е, опитування майже одностайно кажуть, що шансів на перемогу будь-кого із кандидатів у першому турі дуже мало. Ну, все можливо, але мало. І відповідно буде другий тур. Він буде 28 травня, і Росія опиняється на на, на, да? на розтяжці. Не продовжити угоду 18-го числа для Путіна буде означати, що він встромляє ніж у спину Ердогану. Ердоган такого не простить, тому що для Ердогана зернова угода важлива. Він її вибудував як елемент свого політичного іміджу. Це це його регіональна могутність, ознака світової влади. Він Ердоган рятує весь Африку. світ Африку, і загалом і, і Азію перського і затоку від. Зернової кризи від, від голоду. І не можна Ердогану допустити, щоб угоду не продовжили. Він е, зробить все, щоб. Ну, тобто, точніше, він не простить Путіну, якщо Путін на це піде. А от е, це означає, що іще два місяці будуть е, діяцію угоди навіть у разі, якщо у Тречні. Е, на другому турі зміниться влада, і у кільждергу буде якийсь період для того, щоб увійти в курс справ, і для нас це в принципі я добре. би не виключав, все ж таки, що можливо вони в якості жесту доброї волі продовжать там на кілька тижнів, а потім спробують взяти нового президента скавта За... не готовим, ще ще зовсім свіжим і не скажімо так, ну подивну... тобто це теж да. такий ризик є, але от головний ризик полягає в тому. Що президент недосвідчений, фактично, опозиція була повністю відсторонена від влади, не мала такого досвіду. І відповідно, у зовнішній політиці, це величезний мінус. І крім того, оці внутрішні реформи, а головне, можливий опір Ердогана, як би там не було, у Ердогана буде до речі, це ж вибор не тільки президентські, але й парламентські. Це теж важливо, і очевидно, що як би там не було, що партія Ердогана буде мати дуже велике представництво в парламенті, навіть якщо в нього не буде більшості, але вона буде дуже потужною, сильною силою. І це означає, що так просто Ердогана не скинеш. А, да. і щоб завершити а, а, щодо ризиків, я також не можу не позначити. От у нас є такий стереотип в, в суспільстві серед тих, хто слідкує, що все-таки ця влада буде точно прозахідною. Я би сказав. Швидше за все про західну, але не точно, тому що можуть зірватися гальма, і вона теоретично може стати не лише не про західну. А навіть більш близько до Путіна, хотілося б вірити, що цього не станеться, швидше за все, цього не станеться. Але ми не знаємо насправді, хто ці люди, тому що вони ніколи не Тож Не те, що ніколи. Частина із тих, хто зараз у команді Келіждеруглу в його шістці, тобто в коаліції опозиційних партій, частина із них взагалі не були при владі, частина були при владі багато років тому. І як вони поведуть себе, отримавши. Повноваження ніхто не знає і чи вони не здадуться під тим натиском Путіна, який Путін все таки вміє е, робити? Сподіваємося, що цього не буде, але не будемо виключати і останок Тоді ще питання: а що робити в Україні? От зараз це дуже правильне питання, і насправді рецепт простий, нічого не робити. Приблизно так, тому що є бажання внутрішнього багатьох, що от нам набрити Ердоган, і це зрозуміло, тому що Ердоган за НАТО заграє з Путіним. Часто те, що він робить, ну шкодить, шкодить НАТО, шкодить Європі, шкодить Україні. І хочеться підтримати когось, хто хто буде іншим, хто створить йому альтернативу. І от цього робити не можна, тому що тому, що це схід. Туреччина, вона нібито південь, але це ментально схід. Там діють інші правила. Треба до останнього намагатися не підтримувати нікого. Ну, у нас є влада, точніше, у Туреччини є влада, у нас є партнер Ердоган, доки він є президентом Туреччини. Він наш партнер в момент, коли буде інший президент Туреччини, лише тоді, не раніше, не на підставі якогось екзитполів чи ще чогось. Лише тоді ми можемо вітати нового президента або вітати нову новопереобраного Ердогана. Тому що, от, навіть якщо ми говоримо про ну, чому я підкреслю, що екзитполи чи щось інше не має працювати для нас як привід. Говорити, що влада змінилася, тому що це Туреччина. У мене немає впевненості, що у разі, якщо Ертоган програє з показником там що він просто так віддасть владу. Ну зрештою, він своїх людей по всій країні. Він це робив десятки років, і я не дипломат, я мабуть резюмую. Україні є за що бути вдячним Ердогану. Це факт, абсолютно Але потенціал наших відносин із Туреччиною є набагато більшим. І я сподіваюся, що все ж таки вибори дадуть старт цьому покращенню. Що ж, будемо сподіватися, що вам було корисно зрозуміти, наскільки непрості процеси відбуваються у наших сусідів. Ми обов'язково і не раз будемо повертатися до цієї теми, і будемо сподіватися, що за всіх розкладів Туреччина буде трошки більш проукраїнською аніж такою, якою ми не хочемо її бачити, Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.